я слежу как бы за тем, что происходит в нашей украинской хіп-хоп музыке. На аристократах несподівано так много хорошего прем'єра мого треку. Фріла всегда ждешь чего-то крутого, качественного. Можно я скажу пару слов, передам привет Фрилу. В самом прошлый раз, когда прислал мне лично, Лера, привет. Было про отношения мужчины и женщины. Тут тоже, и да. Так жестковато. Тут тоже. Тут, о, ему, да, да, там прямо... Да, да, я ему по-честному написала, типа, о, боже, ну тут как-то вот прям... И он теперь тебя выбрал. Да, я такое люблю, и тут много... 14 треков. Есть скиты, есть песни и о том, и о сём. Но я не выдержал, потому что вот песня номер два, это альбом называется «Спалах», он выйдет в начале октября, насколько я понимаю. Песня номер два, в ней упоминаются радиоаристократы, понимаете? Ярослав, ты мастер преувеличения, но мы бы, границы реального. Я бы уже выпустил альбом, але весілля, весільна подорож наламують. Я просто не выдержал, сегодня написал Фрилу, говорю, да, я хочу поставить эту песню по радио, ну пожалуйста, ну пожалуйста, ну пожалуйста. Ты ему голосовое сообщение написал? Я уже багато років роблю рэп українською мовою. Раніше я робив його в складі гурту «На відміну від», можливо, ви чули про такий. На аристократах в прямому ефірі зараз прем'єра А зараз мого треку. Роблю музику сольно. В жовтні виходить мій перший дебютний альбом. Він називається «Спалах». А сьогодні я хочу дати вам послухати пісню з цього альбому. Вона називається «Я хочу суку». Ліричний герой пісні розуміє про те, що його відносини стали пустими, що нічого в них не залишилося, тільки секс, серіал і вино. І... Буває. От, власне, про таку безвихідь в стосунках ця пісня і написана. На аристократах слухайте пісню. Дякую за довіру і за те, що ти нам насилаєш послухати раніше свої пісні. Крутий альбом, з нетерпінням чекаю. Думаю, що один з кандидатів на номінацію в A-Prize цього року. Привіт тобі, друже. Тим більше, що альбомів цього року не так багато було. Да. Отже, давайте послухаємо пісню і, звичайно, послухаємо, не пропустимо момент, де згадується радіо «Аристократ». Я вважаю, що це історичний момент для всіх нас. А ти якось підкреслиш це, чи... Я думаю, що якщо всі будуть уважно слухати, то... Абсолютно несподівано ми вирішили запрезентувати сьогодні мою пісню на радіо «Аристократ». Дуже приємно увійти тепер назавжди в культурний прошарок, шар археологічний нашої України. «Аристократ. Крапка. ФМ». Отже, «Я хочу суку», це було ранкове шоу. «Я хочу суку» називається пісня. Хороших вихідних. Білюкін написав біт. Вечірці від кінця сезону радіо «Аристократ». І Стас Чорний його ще докрутив. Ну-ка, ну-ка. Чао. Секс, серіали, вино. Все, що лишилося зараз від нас. Краще я стрибну в вікно, ніж навтерпітиму твої істерики. Ще хоч би раз буду там тихо лежати. Я майже бетоном зім'ятий. Ти скоро забудеш сідати, що нам потрібно було святкувати. І коли бармен запитає, що вам додати, льоду чи м'яти, то не згадає вже моє ім'я. Ти вімкнеш аристократи і забудеш мене. Я знову в душ, літо, літо, спека, спека. Тільки вже вийшов і знову на лито. Чекай, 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 чекай. А ми ще можемо разом. Ну взагалі без бухла. Ну як тоді, як першого разу. Коли ти п'яна від мене була. Коли зірки в небо падали, падали на перекір Ньютону. Коли здавалося, ніби ми море, а і в ньому утонем. Вона втомилася і хоче нову сукню. Я теж втомився, я хочу нову сукню. Вона втомилася і хоче нову сумку. Я теж втомився, я хочу нову суку. Я хочу суку, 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 я хочу суку,
Я хочу суку, я хочу суку. В мене всі подруги, всі вже поїхали на All-Inclusive. Ви в тебе лиш музика, знову це музика. На що було обирати мені цього лузера, ма? Я прикупила вже кружевні трусики. Ще так хоч раз і давай до свідусики. Краще скажи, де знайдеш, ще як я таку пусики, пусики, пусики. А я сиджу і дивляюсь у неї. Це ж наче вже не вона. Наші стосунки тримались на клей. І на тому, що був повний стакан. Ми це синхронно почали, ну а тепер синхронно закінчимо. Лиш перед цим, як у пісні Локдога, давай наостанок синхронно ми кінчимо. Я хочу суку, я. Абсолютно спонтанно сьогодні рішили презентувати мою нову пісню з альбому «Спалах» на радіо «Аристократи». Зараз слухаємо її в прямому ефірі. Я от, власне, вперше вийшов в прямий ефір в інстаграмі з цього приводу. От такий бенгер. Утреннее шоу Чичибая, Ладыгин и Хомутовский в новом сезоне передачи, которая способна отвлечь вас от важных дел и мотивировать на более важные. Со вторника по пятницу с 10 до 12 слушайте и смотрите на нашем сайте. Утреннее шоу на три друга больше. А що таке гонча пісня? Ти маєш на увазі, як пісню ні, поки нігде не можна знайти. Вона буде на альбомі. Альбом в октябре. Сорян, я би вже його виложив, але у мене свадьба. Все, смотрите, з кольцом уже, короче, примеряю. Свадьба на следующей неделе, уже меньше, чем через неделю получается, и мы улетаем в свадебное путешествие, ну а я же должен быть на связи как-то. А вот мне Ладыгин как раз пишет. Да, спасибо. Ну, короче, мы сегодня абсолютно спонтанно решили, вот мне Ярослав Ладыгин написал и говорит, что давай запремьерим сегодня песню на «Аристократах». Я подумал, ну, почему нет? И вот мы ее запремьерили вот таким вот образом. Да, про гончі пісні я не дуже зрозумів. Ну, ти маєш на увазі, як вгашений і R&B, а з юморцом. Ну слухай, вже ж пройшло майже 10 років, ми всі там змінилися і будуть гончі пісні, ну але, ну єдина така пісня, мабуть, що єдина, да, яку такою можна назвати на альбомі, вона про серйозні речі, вона буде про професора московського, це буде сторітелінг така пісня, який приїхав на Донбас преподавати русский язик і рятувати його від бандитів і бандеровців, і ну так от. Ну коротше, зараз робимо відео, що на цю пісню, до речі. Відео буде до альбому. До альбому буде два кліпи. Обидва вже зняли. Зараз ще третій треба зняти на після альбому.